Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Оксана Познякова. Сьогодні у випуску. Потік мігрантів до Євросоюзу через Лівію не зменшиться. Німеччина і Туніс домовилися прискорити депортацію нелегалів. Єврокомісія прогнозує спад в економіці у 2017 році. Цього року кількість мігрантів, що діставатимуться Євросоюзу через Лівію та Середземне море, буде такою самою, як 2016-го. Такий прогноз робить Європейське прикордонне агентство Frontex. Кількість мігрантів, що втікатимуть до Європейського Союзу через Лівію та Середземне море, цього року буде такою самою, як торік. Про це попереджає голова Європейського агентства з безпеки зовнішніх кордонів Frontex. Ми маємо бути готовими зустріти ту ж саму кількість мігрантів. Торік їх стало на 17% більше. Ми зафіксували приблизно 180 тисяч випадків нелегального перетину кордону. З 2014 по 16 рік до Євросоюзу Середземним морем дісталося 1 600 000 мігрантів. Торік у березні ЄС і Туреччина уклали міграційну угоду. Згідно з нею, Туреччина повинна зупиняти човни з біженцями, що відпливають від її берегів до Греції. Після цього основним маршрутом мігрантів став шлях через Лівію та Середземне море до Італії. На думку директора Frontex, країни ЄС мають забезпечити італійській владі підтримку, адже до країни прибуде велика кількість біженців. ЄС шукає способи скоротити масштаби міграційної кризи, а також домогтися того, щоб у морі не гинули люди. Біженці дістаються Європи на човнах нелегальних перевізників. Як правило, вони переповнені і тому часто тонуть. Торік у Середземному морі загинуло і пропало безвісти понад 5 тисяч біженців. За даними ЄС, приблизно 70% мігрантів, що прибувають з Африки через Лівію, біжать від бідності. Оскільки в їхніх країнах немає воєнних конфліктів чи репресій з боку влади, Євросоюз має намір відмовити їм у наданні притулку і депортувати. Директор Frontex повідомив, що торік країни ЄС вислали приблизно 176 тисяч мігрантів. Німеччина і Туніс обговорюють, як зробити добровільну депортацію нелегальних туніських мігрантів більш привабливою. Зокрема, порушують питання про фінансову допомогу та освітні програми. Канцлер Німеччини Ангела Меркель і прем'єр-міністр Тунісу Єсеф Шахет у вівторок оголосили, що домовилися прискорити депортацію нелегальних туніських мігрантів і за найменшої можливості добровільно їх репатріювати. Виступаючи перед журналістами, Меркель сказала, що в Німеччині наразі проживає 30 тисяч громадян Тунісу. З них приблизно 1500 не здобули права залишитися у ФРН. Торік ми вже обговорили, як можна вдосконалити ці депортації. Тепер ми обговорили подальшу ініціативу. Як зробити повернення більш привабливим для людей, пропонуючи їм освіту, а також кошти для організації власного бізнесу. Канцлер також зазначила, що в Тунісі буде відкрито відповідний інформаційний центр. Важливо збирати інформацію про тих тунісців, у яких немає дозволу на проживання. Потрібно докласти максимум зусиль, щоб вони повернулися добровільно. Можливо, запропонувати фінансову підтримку, щоб вони могли знайти роботу чи відкрити власну справу. Водночас політики сказали, що створювати в Тунісі центри утримання для мігрантів, що повертаються, поки не планують. Недоліки нинішньої системи депортації в Німеччині проявилися торік у грудні. Влада не змогла вислати з країни тунісця Аніса Амрі, який був у списку спостереження і 6 місяців жив у країні нелегально. Пізніше чоловік скоїв теракт, спрямувавши вантажівку на різдвяний ярмарок у Берліні. Тоді загинуло 12 людей. Європейська комісія прогнозує цього року спад в економіці Єврозони, а також в економіках європейських країн за межами валютного блоку. Це пояснюють невизначеністю у зв'язку з політикою Білого Дому і Брекзитом. Європейська комісія в понеділок повідомила, що невизначеність щодо політики США і Брекзиту, а також вибори в Німеччині та Франції, цьогоріч негативно вплинуть на темпи зростання економіки Єврозони. Згідно з прогнозом, у 2017-му темпи трохи сповільняться. Потім у 2018-му зростання відновиться. Водночас у європейських країнах за межами валютного блоку, серед яких і Велика Британія, очікують більш різкого зниження економічних показників.
Виступаючи перед журналістами, єврокомісар з економіки і фінансових справ сказав, що Європейський Союз стоїть перед внутрішніми і зовнішніми викликами, такими як геополітична напруженість і теракти. На додаток до цього явно важкого становища є й інші виклики. Голосування у Великій Британії щодо виходу з Євросоюзу. Певні революційні настрої деяких наших громадян, що виступають проти глобалізації, які вони виразили через електоральний вибір. І це без сумніву вплине на нашу економіку. У ЄС очікують, що темпи зростання британської економіки до 2018 року знизяться майже вдвічі. У 2017-му прогнозують спад ВВП від 2 до 1,5%. У наступному – до 1,2%. Темпи зростання Єврозони, що включає 19 країн, цьогоріч знизяться від 1,7% до 1,6%. Утім, у 2018-му очікується зростання до 1,8%. Однією з головних причин невизначеності економіки блоку називають нові правила Білого Дому. Комісія, як і раніше, очікує роз'яснень від президентської адміністрації США щодо банківського регулювання та оподаткування. Водночас деякі економісти зазначають, що політика нової американської адміністрації може також стати для ЄС і стимулом розвитку. Далі у випуску. Сирійський біженець став зіркою, навчаючи данської мови. Парад гондол відкрив карнавальний сезон у Венеції. Шоколадну моду продемонстрували в Брюсселі. Німецький концерн «Сіменс» і Міністерство економіки Мексики підписали договір про співпрацю, щоб збільшувати інвестиції в різноманітні галузі цієї латиноамериканської країни. Німецька компанія «Сіменс» має намір інвестувати в різноманітні галузі промисловості Мексики. Відповідну угоду про співпрацю було підписано у вівторок у Мехіко між представниками концерну і Міністерством економіки країни. «Сіменс» планує розширювати інвестиції в цифрову і промислову галузі, в енергетику та освіту, а також у розвиток міст і створення дрібних і середніх підприємств. За найближчі 10 років «Сіменс» має намір інвестувати в Мексику понад 200 мільйонів доларів і створити тисячі нових робочих місць. Наша мета – допомогти Мексиці побудувати енергетичну інфраструктуру, провідну промислову систему, бо Мексика – один зі світових центрів виробництва. Водночас міністр економіки Мексики висловив сумнів у тому, що США запровадять мито на імпортні мексиканські товари. Раніше Білий Дім заявляв, що таке мито допоможе зібрати гроші на стіну між двома державами, яку обіцяє побудувати Дональд Трамп. Я спілкувався з багатьма прихильниками президента США і не побачив одноголосної підтримки мита, яке підтримує експорт і дискримінує імпорт. Не думаю, що його колись запровадять. Реформу в податковій сфері нова президентська адміністрація США має намір провести у березні чи квітні. Підвищення мита може стати одним із її пунктів. Вважається, що воно буде покликане дати поштовх американській промисловості. Попри те, що частина команди з підготовки Євробачення в Києві склала свої повноваження, організатори запевняють, це не вплине на графік підготовки конкурсу. Понад 20 людей, які входили до складу команди з підготовки до Євробачення у Києві, у понеділок повідомили, що більше не братимуть участі в організації конкурсу. Причиною такого рішення стала, за їхніми словами, відсутність прозорості під час ухвалювання рішень у ключових напрямках роботи. Серед тих, хто відійшов від справ, два виконавчі продюсери – Олександр Харебін і Вікторія Романова. Головним чином вони не згодні зі збільшенням бюджету на конкурс. Тобто ми предполагали, що НТКУ получить на свій счет 655,7 на проведення конкурсу, це 22 мільйони євро, і заробляє на конкурсі від 7 до 8 мільйонів. К сожалению, новая команда приняла иное решение и, не согласовав с нами, не объяснив нам свою стратегию и почему так, приняла, утвердила и подписала в государственных органах бюджет, который на сегодняшний день составляет 855,7 миллиона гривен. То есть бюджет конкурса увеличился на 200 миллионов. Но мы не понимаем,
Мы не знаем, зачем это сделано, и нам сложно представить, как мы можем быть частью этого процесса. Команда з підготовки до Євробачення заявила, що йде з проекту, також і тому, що не може знайти спільної мови з призначеним керівником Павлом Грицаком. За їхніми словами, він не тільки збільшив кошторис конкурсу, але й ще не ухвалює необхідних рішень, не підписує контракти, скасовує тендери. Водночас координатор Євробачення в Києві Павло Грицак повідомив, що, можливо, зробив якісь жорсткі кроки або провів інтенсивну роботу. Він заявив, що ті, хто пішов, безпосередньо не брали участі в підготовці конкурсу, і їхній вихід з команди не вплине на графік. Також він не розуміє причини такого рішення. Для мене це до певної міри така буря в склянці, і я не знаю до кінця причини, чому все-таки люди пішли, але вони для мене не є зрозумілими. У нас є план-графік, затверджений європейським мовною спілкою, і я вчора спілкувався із, власне, після цих подій я спілкувався із виконавчим супровайзером Європейської мовної спілки. У нас все йде по плану, ми щодня на зв'язку і будемо щодня на зв'язку, і поки що у нас нема відставання від графіку. Продаж квитків на конкурс стартував у вівторок, 14 лютого. Сирійський біженець здобув інтернет-популярність завдяки своїм відеоурокам з данської мови для арабомовних людей. Чоловік утік з рідної країни у 2014-му. Його заняття на YouTube набрали вже майже 1,5 мільйона переглядів. Коли Халед Ксібе втік із рідного сирійського міста Хомс до Данії, його головною метою було продовжити освіту у галузі інженерії. Але опановуючи данську мову в університеті міста Орхус, він зрозумів – людей, які розмовляють арабською, потрібно вчити мови дещо інакше. Тоді 22-річний студент і вирішив створити свій канал на YouTube і завантажувати туди відеоуроки з данської. Коли нова людина приїжджає до Данії, вона хоче вивчити данську мову. Але данську мову викладають данською. Та коли хтось новий приїжджає до Данії, він не може говорити данською. Також багато хто не знає англійської. Свої онлайн-курси Халед відкрив у 2015-му. Зараз має вже майже 1,5 мільйона переглядів. Він уже завантажив 80 уроків арабської з найрізноманітніших тем. Від дієслів і дієприслівників до покупки квитків на поїзд у терміналах самообслуговування. Також він навчає фраз, які знадобляться, наприклад, у банку чи на прийомі в лікаря. Торік у вересні Халеда нагородили премією за роботу з навчання біженців і мігрантів за допомогою соціальних мереж. Халед каже, що Данія – дуже доброзичливе місце, але докладати зусиль однаково треба. Він також додає, що будь-який бар'єр, навіть мовний, просто чекає того, щоб його подолали. У Венеції розпочався традиційний карнавал. Усесвітньо відоме свято зібрало сотні туристів з різних країн. У Венеції стартував традиційний карнавальний сезон. Свято маскарадних костюмів відкриває парад гондол. Їхній шлях лежить до Канареджо, найвіддаленішого району міста. Помилуватися барвистою регатою зібралися тисячі глядачів – місцеві жителі й туристи. Вони розмістилися на вузьких вуличках і мостах. Наряди гондольєрів майорять розмаїття. Тут можна побачити як історичні костюми, так і сучасні. Деякі гондоли прикрашено фігурами міфічних тварин, а на одному човні на імпровізованій сцені виконують чуттєвий танець. Усе прекрасно. Костюми, сценографія, навіть танець тут виконували. Це було щось особливе. Дуже красиво. Такого ми раніше не бачили. Усе пречудово. Ми раді, що приїхали. Я приїхала на карнавал уже вдруге, і він перевершує всі мої очікування. Мої вітання. Компліменти. Венеціанський карнавал – одне з найдавніших маскарадних свят світу. Його почали відзначати багато століть тому. Завершується карнавал масним вівторком. Після нього почнеться передвеликодній 40-денний піст. Під час святкування пройдуть карнавальні процесії, концерти, бали, маскаради і яскраві вистави.
Одна з найважливіших подій венеціанського карнавалу – це конкурс на кращу маску. З давніх давен місцеві жителі надягали їх, щоб стерти відмінності між соціальними станами і вільно насолоджуватися веселим святом. Нині ж маски стали незмінним атрибутом знаменитого карнавалу. Цьогорічний фестиваль триватиме до кінця лютого. Очікується, що його відвідають тисячі туристів. Салон шоколаду в Брюсселі одночасно порадував і любителів солодощів, і поціновувачів моди. Відвідувачі могли не лише поласувати смаколиками, а й помилуватися шоколадними вбраннями. Ось такий незвичний або ось такий розкішний вигляд може мати сукня із шоколаду. Улюблені багатьма ласощі в руках майстрів обертаються на вбрання, здатні приворожити погляд поціновувачів моди. Ці у прямому значенні солодкі сукні демонструють на виставці «Салон шоколаду» у Брюсселі. Тема модного показу – «Назад у майбутнє». Шоколадні кутюр'є чаклують над своїми творіннями. У кожного народжується щось нетривіальне. Ось на це вбрання надихнула культура цивілізації майя. Тут використано великий шар білого шоколаду, темний шоколад, виліплено барельєф і все вкрито порошком блакитного та інших кольорів. Мережево зроблені із чорного шоколаду. Тим часом моделям доводиться гамувати бажання поласувати власними нарядами. Запах інтенсивний, аромат шоколаду витає повсюди. Так і хочеться піддатися спокусі і з'їсти власні сережки. На показі представили вбрання і професійні модельєри. Деякі брали участь уперше, але результати вражають. Відвідувачі виставки залишилися задоволеними шоколадним показом мод. Мені здається, все це незвичайним, дуже барвисто та оригінально. Також по-дитячому мило на вигляд. Усе пройшло чудово. Свою продукцію тут представляє понад 80 шоколатіє. Солодощі, які сподобалися, можна купити і забрати із собою. У Києві в день усіх закоханих на НСК «Олімпійський» вперше відбулася процедура одруження у межах проекту «Шлюб за добу». Таким чином, це вже третє місце в столиці, де обмінятися обручками можна, уникнувши бюрократичних перепон. Живий оркестр, шампанське, букети квітів. У НСК «Олімпійському» відразу три весілля. У день усіх закоханих на головній спортивній арені України шлюбними узами пов'язали тих, хто захотів одружитися за спрощеною процедурою. Ми обратились в ЗАГС, вже всі міста були зайняті, вот, і благодаря даному проєкту, тобто, ми осуществили свою мечту, да, і розписалися саме сьогодні. Султан і Христина з Донецька познайомилися рівно рік тому у Києві. Одружилися в день усіх закоханих завдяки новій послузі. Спорткомплекс отримав сертифікат про присвоєння йому статусу організатора державної реєстрації шлюбів. Це вже третій об'єкт Києва, де, щоб розписатися, не треба чекати місяць. Міністр юстиції України Павло Петренко каже, у міністерстві намагаються зробити процедуру одруження комфортною, позбутися бюрократії. Водночас обіцяє, розлучення не буде простим. Але я вважаю, що процедура розлучення і припинення сім'ї не може бути простою, тому що сім'я – це ну, основа держави. Якщо ця сім'я створена, треба робити все, щоб люди її зберігли. Сергій і Вікторія днями отримали підтвердження, що їхнє весілля відбудеться на стадіоні, кажуть, раді новому сервісові. Тому що є можливість людям виплатити свою... своє желання, свою мечту в течение суток, двох максимум. Не надо ждать, вот когда идёт посыл такой вот из як захотілося, то изнутри, да, як захотілося, так то і змоглось. Пілотний проект Міністерства юстиції «Шлюб за добу» було запущено 29 липня. Сьогодні він працює більш ніж у 20 містах України. Процедура проста. Для того, щоб зареєструвати шлюб за 24 години, необхідно прийти з документами, які посвідчують особу парі, до організатора, скласти відповідний договір та подати заяви і визначити, якою саме буде церемонія реєстрації шлюбу. І за декілька годин призначається час реєстрації. Усього цією послугою в Україні скористалося приблизно 5,5 тисяч пар, з них понад 1000 у Києві.
Ви дивились огляд світових подій. З вами була Оксана Познякова. На все добре. Побачимось за тиждень.